У районі Авдіївки українські військові успішно уразили так званий сучасний російський танк Т-90М прорив за допомогою американських бойових машин Бредли. Для ліквідації російського танка застосували дві бронемашини Бредли. Крім того, ударні ФПВ дрони з вибухівкою взяли участь у повній нейтралізації цієї бойової машини. Спостереження за боєм забезпечили розвідувальні безпілотники. Вогонь українських військових був відкритий на близькій відстані до ворога у селі Степове. Після пошкодження російського танка його башта почала обертатися без зупинки. Після цього танк зіткнувся з деревами та зупинився, а екіпаж залишив його. Військовий, який спостерігав за подіями з безпілотника, повідомив, що екіпаж танка був згодом ліквідований.